9-річна Злата вперше в житті плете кікімору, яка захищатиме військових у зоні бойових дій. Я роблю кікімору, це щоб військові одягали на себе, щоб наші вороги їх не побачили. Щоб вони всі здорові, живі повернулись. Пані Світлана маскувальні сітки плете чи не щодня. Декілька годин в день. Процес проходить весело. Сітки у Падіюні почали плести 25 лютого, на другий день війни. За цей час тисячі людей долучилося до важливої справи. Зараз щотижня виплітають щонайменше 3 сітки, каже волонтерка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар. Вони йдуть приблизно 5 на 10. Оце такі в нас сітки. Тому вони плетуться приблизно одна сітка 3 дні, якщо люди хорошо приходять. Тому за тиждень, бачите, в нас багато є локацій, на яких плететься, і ми плетемо. В тиждень 3 в нас таких сітки точно є. Місяць тому почали готуватися до зими, тож сітки побіліли. Пані Тетяна каже, тканина і робочі руки – те, чого постійно бракує. Це Падіюн, студентська набережна 8, на 3-му поверсі завжди хтось є. Як навіть не є, сіточки завжди висять. Тканинка завжди під сіточками є, тому якщо хтось бажає, може долучитися на годинку-дві, нам не треба на цілий день приходити. І в нас нема таких графіків, що люди йдуть по можливості. Хтось йде, наприклад, в мене, як я кажу, друга зміна. Вони працюють десь, приходять ввечері, от з 5-ї до 6-ї, 7-ї години. Вперше долучилися до плетіння сіток вихованців недільної школи, що діє при Свято-Троїцькому храмі в Ужгороді. В такі скрутні часи ми розуміємо, що всі повинні стояти пліч-о-пліч, маленькі і великі, тому що можемо, то і робимо. Що ми можемо? Молитися і робити таких, брати участь в таких заходах. Тобто наша молодіжка волонтерила і вночі на вокзалах, зустрічаючи людей-переселенців, готували їм бутерброди вечорами. Зараз в нашому храмі ми робимо ярмарки кожен тиждень для того, щоб часть вилучених грошей йде на ЗСУ, на благодійні справи. А зараз вирішили долучитися і до плетіння таких сіток. І якщо буде можливість, то будемо постійно приймати участь. Де буде потрібна наша допомога, там ми і будемо. Плести сітки неважко, зауважують ті, хто має досвід. Робота монотонна, відтак розслабляє і дає можливість подумати. Коли рву русських. А коли в'яжете? А я не в'яжу. Я не вмію. Я один раз в'язав, не понравилось нікому. Про хороше думки. Тому що допомагаємо армії. Все, що можемо. Я сподіваюся, те, що вони дуже допомагають, допоможуть нашим воїнам, і вони дають, може, як надію і впевненість на завтрашній день, на те, що все буде добре, і на те, що я можу хоч щось, навіть крихітне, але зробити. Замовлень на зимові сітки багато. Військові їх неабияк потребують. Тож волонтери закликають небайдужих містян виділити хоча б кілька годин і долучитися до роботи. Також постійно є потреба у тканині, наразі білого кольору. Плетуть маскувальні сітки у Падіюні щодня з 10-ї години ранку до 7-ї вечора.